Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Якщо буде поганенький звук, то наперед вибачаюсь, але просто немає часу і треба зараз вже знімати. Тема нашого відео і головний герой в нашому відео – це ось цей Schiffing SF244CL. Ось так він виглядає. Не кривя душою скажу, що він мені дуже подобається, і щоб в мене було грошей трошки більше, то я би взяв би його. А так я взяв Schiffing SF240, яким теж дуже-дуже задоволений. Що мені подобається в цьому тракторі? Це його зовнішній вигляд. Це раз. Друге, мені подобається то, як він зроблений. Тобто це його метал. От далеко не будемо ходити, от зараз ми там все подробно роздивимося. Ну дивіться, ось є у нас така подножка. Толщина подножки, ось метал, ну тут десь, навірно, п'ятерка, може навіть шестерка чи сімерка. Це раз. В деяких зроблена підножка ось такої троєчки. А тут, дивіться, воно все на славу зварене. Далі, підножка основа зроблена з профіля, а не з такої ж самої полоси. Коли я стою на цю подножку, о, бачите, вона, да, вона трошки прогинається. Ну, учтіть, я важу 100 кіло, і от я на ній стою, і я на ній трусся, і трусся зі мною, і з нею весь трактор. Тобто вона не так, що ти став, і ти боїшся, що вона аж туди одесь в землю зараз тобі відвалиться. Друге, що мені подобається, ось є наші зеркала, які можна в качестві ручки брати. Багато хто людей каже, ой, воно все дріб'їжить, воно погано, не спорю, можу не докрутити болтика, але якщо ви візьмете вдома перекрутити, то у вас нічого не буде дріб'їжати. Покажу вам навіть на примірі свого шифінга. Дехто бере, наприклад, ось тут, а під самим верхом, і починає отак трясти, і каже, ой, дивіться, воно шатається. Питань нема, звісно, якщо тут взяти, то буде елементарна фізика, у вас все буде шататися. Ну дивіться, я шатаю ось тут, а тепер дивіться, шатається весь трактор. Надіюсь, вам замітно. Тобто моноліт конструкції присутствує. Якщо я візьму ось тут рукою і почну ним гойдати, то дивіться, весь трактор буде ходуном ходити на резині, але воно все до кучі зв'язано. Тобто метал тут є. Оце мені в ньому подобається. Так що зараз починаємо наш обзорчик. Сідайте поудобніше, жду ваших коментів, лайків і підписки на канал. Це зразу наперед. Ну що, погнали. Schiffing 244 CL. Це 24 коника, повний привід, трьохциліндровий двигун з гідроусилителем руля. Ось у нас, я вам вже казав, спереді двохсторонньої дії. Значить, довжина трактора, як завжди, заміряв, от як в мене трактор зараз стоїть, від переднього груза кинув рулеткою, аж на самий кінець. От зараз він в такому положенні, ось до нього навеска, і виходить, по такій довжині він 3 метри 43 сантиметри. Міряв колію. Получається, якщо брати колію, зараз вам стану, щоб було видно, зовнішню, то у нас зовнішня 1,50 м, середня це 1,23 м, а внутрішня це 96 сантиметрів. Наша колія. Висота ж даного трактора, як завжди, міряв від землі до кромки нашого і панельки приборів. У мене вийшло 1,43 м. Колеса. Ще мені він ще подобається, що у нього дуже такі масивні колеса. Значить, передні колеса 7,50 на 16, задні колеса 11,2 на 24. Є. Маса даного агрегатика в нас виходить 1450 кілограм. Кліренс у нас, якщо брати агротехнічний, то у нас 40 сантиметрів. Якщо ж брати дорожній просвіт, якраз від переднього редуктора, бачите, вон там, я так розумію, то зливна пробка, то звідти виходить 32,5 сантиметра до землі у вас буде просвіт. Що в ньому ще цікавого, це його двигун. Передивився багато роликів, почитав кілька статей. Оказується, цей двигун встановлюється ще на такі трактори, які звуться джинма. Ось, будь ласка, наша табличка. Зараз отако, що вам було видно. Получається YD385T. 17,6 кВт, 2350 оборотів. Так, так, так. Важить він 175 кг, зроблений 2018 року в грудні місяці. І бачите, зроблений він якраз на експорт, написано. Тобто ось так. Ось це він є. Двигун даний, він трьохциліндровий, чотирьохтактний, водяного охолодження.
і його об'єм 1532 кубика. Це об'єм даного двигуна. Ось так він у нас виглядає. Зараз вам ще покажу, що там у нього під капотом робиться. Яке в нього підкапотне пространство. Ну, перед цим дивіться, я вже зробив, щоб мені можна було одною рукою відкрити. Бачите, є ось така пимпочка, вона двома руками відтягується, це знімається. Ось зараз вам покажу на цьому примірі. Бачите, я її відтягнув, зняв. Тепер відкриваю ось тут. Оп, секунду, одною не вийде, двома. Все, пішов наш капот на взльот. Що ми бачимо? Ми бачимо ось такого крокоділа. Ось так, щоб вам було видно. Тепер дивіться, якщо заглянути під капот, номер є, раз. Радує те, що тут краска везде, бачите, везде воно покрашено. Кроме того, проводка вже захована в гофру, нічого не торчить. Ось наші фари, весь підхід до фар. Маємо не один упорчик, аж цілих два. Кроме того, дивіться, бачите, мені подобаються от петлі, метал, кажу, от мені подобається по металу. Товстий, тут десь п'ятерка, все надійно прикручено і зварено. Не так, що там капот і в тебе така ж сама жестянка петлю відіграє роль, яка може взяти і полетіти з вітром чорті куди, коли ти будеш відкривати. Що ще ми можемо побачити під капотом? Два насоси НШ, один на навеску, один на гідрач, генератор. Далі бак у нас знаходиться. Ось так його буде краще показати. Бачите, під приборною панелью. На око так подивитися, в ньому літрів 20 буде. 20-22, я десь так думаю. Заливна горловина, виходить, в бакові нас ось знаходиться. Що ще мені в ньому подобається, от, наприклад, воздухан. Він виведений в сторону. І якщо нам треба там його обслужити, або поміняти масло, або його почистити, або просто нам закортіло до нього полізти, глянути, як же ж воно там зроблено. Взяли спокійно, зняли закльопочки, ось ці, все, воздуханчик у нас знявся. Тому що якщо взяти наш 240-й, то нам його треба повністю ось цією трубою відкручувати, бо ми цю нижню часть не можемо зняти із-за того, що він впирається в цей, в свічу, і все. А тут оце, будь ласка, без проблем. Далі, що можна сказати ще по цьому апарату? Коробка передач. Ось вона у нас знаходиться. Получається, в нас 4 передачі вперед, одна назад. Плюс є повишені, понижені передачі. Ітого в нас 8 вперед і 2 назад. Всім фанатам, які кричать, якщо нема блокіровки, то це не трактор. Можете йти і брати цей апарат, бо тут є блокіровка диференціала. Це ваш трактор. Навеска в нас бере даного апарату 450 кг. Ну, я думаю, воно візьме і більше. Ну, просто кажу, от сама навеска, вона дуже потужно зроблена. Дивіться, яка толщина. Нічого, ніде, все гарно, красиво. Вон у нас шестишліцевий на 540 оборотів. Що ще в ньому є прикольного? Це наша панель приборів. Зараз обійду, вам покажу. От так от по кругу незручно стоїть, але що зробиш? От дивіться. Вилазимо на трактор. Наша панелька приборчиків отак виглядає. Тут є маленький дисплей, коли ви включаєте, все буде світитися, мигати, то що треба. Значить, що в нас є? Є датчик оборотів мотора, температура охлаждаючої жидкості, уровень топлива, зарядка акумулятора, тиск масла, лічильник мотогодин, кроме того, повороти, аварійка, ближнє-дальнє світло. Тобто сюди, на цю приборку, за ці гроші, скільки він коштує, а коштує, я вам зараз з нього злізу і точно скажу, скільки, то напхали, я думаю, дуже-дуже і навіть достойно. Крім того, дивіться, бачите? Є ось такі виключателі зліва і вон справа. Вони вночі вони підсвічуються. Тобто, коли будете ночі їхати, то буде світитися, ви будете бачити, що ви включаєте. Кроме того, ось є блок предохранителів.
якщо взяти по наших речагах, що от присутствують, сцеплення, повний привод, ВОМ. Ну, то же саме, грубо говоря, що в нашому шифінгу, тобто ці речаги, вони скрізь однакові. Кроме того, бачите, двойна педаль тормоза. Газ, повишені, понижені, блокіровка, ВОМ, передачі, ручний газ. Тобто, все є, все гарно, все присутствує. Ще раз вам його покажу зі сторони. Ось, до, кстати, його товариш стоїть, щоб цей вам не мучитись, не закривати. Отакий він має вигляд. Кажу, він мені, от чесно, він мені подобається. Він дуже, дуже-дуже мені подобається. Ну, як завжди, фінанси поють романси. А стоїть він, до речі, 5500 убитих єнотів. Багато це чи мало, я не знаю. Але коли ми збирали на шифінга, то для нас це було багато. Бо в нас стільки просто не було. І так ми купили 240-й і на нього не жалуємося. Отож, як завжди, всім щастя, радості, здоров'я, удачі. Лайк, підписка на канал. І всім до побачення!